У Кропивницькому ДТП потрапив службовий автобус, який перевозив шахтарів. О 6-й ранку автобус, в якому їхали на роботу 40 гірників Інгульської шахти, зіткнувся на перехресті з фурою. За попередньою інформацією, водій вантажівки не поступився дорогою. Унаслідок зіткнення фуру перекинуло на бік, з неї викотилися балони з газом. На щастя, вони не вибухнули. Водія вантажівки та одну пасажирку автобуса із забоями доправили до лікарні.